Сильні опади та злива. Наслідки негоди, яка пройшла у Тернополі вівторок 6 жовтня, відчули чи не усі мешканці міста. Затопило дороги, рух транспорту паралізувало, а пересуватись вулицями пішки було просто неможливо. На місці затоплення працювали рятувальники управління ДСНС. Загалом відбуксирували 16 приватних автомобілів, надали допомогу 25 людям. Це водії автомобілів, пасажири маршрутних міських автобусів та пішоходи, які не могли самостійно перебратися через воду. Також рятувальники провели відкачування води із приміщень, там торгівельні приміщення, які знаходилися в цокольних поверхах, та в квартирах, які знаходились в таких напівпідвальних приміщеннях, відкачували воду. Стихійне лихо. Так характеризує цю ситуацію міський голова Сергій Надал. Протягом тижня у Тернополі випало багато опадів. Водостічні решітки не справляються з потоком води, тож деякі райони серйозно затоплює. Були проблеми з окремими дощоприймальними решітками, оскільки надзвичайно великий обсяг води, надзвичайно великий потік води, який змивав листя, який змивав каміння, все це, звичайно, замулювало решітки. Тому були окремі решітки, де була реальна проблема з замуленням і була проблема з током. Комунальники і підрядні організації працювали в посиленому режимі, щоб чистити. Звичайно, що вони не встигли справитися з кожною решіткою, тому сьогоднішнє є доручення забезпечити цілодобове чергування комунальних служб, які би мали слідкувати, власне, за роботою тільки дощоприймальних решіток. Також перевізники, які вчора зійшли з маршрутів через негоду без згоди і не довезли пасажирів, понесуть адміністративну відповідальність. На них уже складають адмінпротоколи. Зараз буде створена комісія, яка підрахує збитки, які понесло місто та люди. Крім того, є доручення сьогодні створити спеціальну комісію, зібрати скарги всіх тернополян, які постраждали від потоплення. Чи це житлові будинки, чи це квартири, чи комерційні, чи інші приміщення, також ті, хто чиї транспортні засоби були затоплені, постраждали. Ми опрацюємо, зберемо інформацію, підготуємо, наскільки люди понесли збитків. Вся ця інформація буде передана до уряду з вимогою компенсувати, як за наслідками надзвичайної ситуації. Загалом під час зливи за півтори години випало 46% місячної норми опадів.